Розпочати чергове засідання сесії обласні депутати планували із звіту начальника служби автомобільних доріг Закарпаття. Однак ні він, ні будь-хто з числа його заступників на сесію не прийшли. Обранці області вирішили заслухати чиновника на наступному засіданні. А ще заважали за потрібне почути і звіт голови ОДА. Ці всі деталі повинні бути спрямовані голові або виконуючому обов'язку обласної повинні звітувати. Вирішила заслухати їх звіт так само на наступному засіданні, виконуючи обов'язки голови ОДА каже. Таке рішення депутатів його здивувало, адже депутати знають, що Геннадій Москаль у відпустці, написав заяву на звільнення. А у виконуючого обов'язки компетенції звітувати згідно закону немає. Звіт голови ОДА оприлюднений на сайті адміністрації. Звіт обласної адміністрації за 2018 рік ще на початку січня, на початку цього року, оприлюднений на сайті обласної адміністрації, кожен з депутатів може з ним ознайомитися. Голова служби автомобільних доріг у Закарпатській області – це є орган центрального підпорядкування. Він не підпорядковується ні обласній адміністрації, ні обласній раді. Він не підзвітний і не може перед ними звітувати. Це теж не передбачено. Вони можуть запросити керівника служби автомобільних доріг на сесію і попросити його, щоб він їм розповів, які дороги ремонтувалися. Одним із перших питань на розгляді – доля міжнародного аеропорту. Нагадаємо, цього місяця єдиний рейс, що виконував регулярні перевезення, Ужгород-Київ скасували. То обласні обранці вважають, авіарейс Ужгород-Київ необхідний. За відсутності його область втрачає як бізнес-партнерів, так і чимало туристів. Нам люди працюють, ентузіасти, які не можуть оформити субсидії. Вони хватають тої зарплати, яку отримують, щоб оформити субсидію. Тим не менше, працюють і зробили великий клас роботи. Треба підтримати тих людей, які цінуються за зарплати. Напередодні сесії голова обласної ради разом з представниками управління адміністрації провів переговори з керівником компанії «Мотор Січ». Доклали значних зусиль для підготовки та проведення переговорів депутати Верховної ради Валерій Лунченко, Роберт Горват, Василь Петьовка. Врешті, розповідає Михайло Рівець, консенсусу досягнуто. Ми хочемо забезпечити його повноцінне функціонування, ми хочемо забезпечити в першу чергу, ми хочемо забезпечити польоти, щоденні польоти до Києва, але це можливо тільки тоді, коли він вийде на самоокупність і ми не будемо дотувати польоти із території Закарпаття. Червня місяця, з 3 червня рейс Київ-Ужгород буде забезпечено 3 рази на день, на тиждень. Прямим рейсом, прямим сполученням. Причому графік такий підібраний, що мешканці Закарпаття будуть в одному тому самому аеропорті із одним тим самим польотним оператором пересісти і добратися до Одеси. Рішенням сесії депутати надали аеропорту додаткову фінансову підтримку, виділили 3 мільйони гривень. Прийняли рішення про перехід аеропорту до управління облради. Директора летовища попросили прозвітувати на наступному засіданні, а ще підготувати бізнес-план розвитку аеропорту. Я хотів би наголосити на тому, що в технічному стані ці літаки в дуже привабливому, тому що це «Мотор Січ», це є підприємство, потужне підприємство. І у нас є плани на розвиток, те ж саме ми можемо розвиватися із авіакомпанією «Мотор Січ», можемо здійснювати і чартерні рейси, і можемо продовжувати рейси, наприклад, і до Будапешту, і до Праги, і до Братислави. Але повинні працювати авіакомпанія, повинна працювати, і саме головне, щоб вона хоча б отримувала не збитки, а хоча б виходила в ноль. Затвердили програму діяльності пошуково-видавничого агентства «Книга пам'яті України», внесли зміни та доповнення у програми «Питна вода Закарпаття», регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей, профілактики злочинності та законності. Планували депутати звернутися до Кабміну з проханням виділити кошти на потреби Іршавської райлікарні. Та рішення більшість не підтримала. Це дистанційні відділення в Іршавському районі, це дільничні міські, селищні, сільські лікарні в Тячівському районі. Суті не змінилися, не скоротилися ні штати, не скоротилися ні ліжка, ви це добре розумієте. Вони фінансуються наразі субвенції, цієї субвенції не вистачає. Але боюсь, що з 1 січня 2020 року буде ще складніше. Якщо Національна служба здоров'я України, яка фінансуватиме медичну послугу, не буде вважати медичну послугу перебування хворих у дільничних лікарнях виключно соціальною метою, я боюся, що скоро
оточення цих лікарень на них людей. Із залу прозвучала пропозиція і звернутися до майбутнього президента з проханням переглянути закон про мову. Депутатська більшість таке звернення не підтримала. Але перевірювати такі питання, ну, не можна закріпати. Є пропозиція зняти, підготовити, обговорити, як ми це робили раніше, і 42 голосами, чи 35 голосами, і далі рухатися. Обговорити мовний запит депутати вирішили на позачерговому засіданні Ради, яке запланували вже на наступний тиждень.